Так розпочинається ранок у відділенні поштового зв'язку села Ружичанка Хмельницького району. Листоноші Олена Безпалько та Валентина Гусарюк збираються розносити кореспонденцію та пенсійні виплати, приймати комунальні платежі. Це для тих, хто не може самостійно пересуватися. Для таких людей також зібрали продуктові набори. Супутні товари обично замовляє категорія, яка не може ходити, не може пересуватися в даний момент, і яка не має, щоб йому діти звідки щось привезли, то вони замовляють нам товари такі, необхідні товари для життя, там макарони, крупи, олія, які в нас є на почтовому відділенні товари, такі ми доставляємо. Приймає листоноша і комунальні платежі. Дають мені рахунки. Я беру ці рахунки, приходжу на пошту і віддаю начальниці, вона проводить, я назад забираю і несу в той дім, звідки мені дали ці гроші. Начальник відділення Людмила Касір каже, до відділення поштового зв'язку належать три села. Відділення поштового зв'язку складається з трьох сіл. Тобто в нас є відділення поштового зв'язку Ружичанка, до нього входить село Карпівціша і село Шумівці, де є свої листоноші. Люди, які приходять до нас сплачувати комунальні платежі, відповідно, весь товар у нас виложений на вітрині, якщо комусь щось потрібно, беруть самі. Далі з газетами, журналами та листами Олена Безпалько йде селом. Дорогою заносить пошту до сільської ради у місцевий магазин газети. Жителька села Ружиченка Антоніна Травка каже, постійно замовляє листоноші товари. На раз замовляю, на раз беру. І перець беру, і лаврове листя, і печення як носи, і ковбасу як носи, сірники, все беру. Де немає скриньок, поштовий лист кладе у ворота. Пенсіонерка Людмила Желіховська також не минула товари, що принесла листоноша. Жінка каже, пересуватись їй важко. Мене ще й дуже болять ноги, то я її часом прошу, щоб вона мені за газ, за світло заплатила, бо мені дуже тяжко туди йти. Дуже мені подобається, що вони слухаються, щось треба, все заплатить, все занесе, ніколи не відказую. На Хмельниччині діє 643 поштових відділення. Там можна отримати пенсію та сплатити комунальні послуги. Під час карантинних заходів запровадили додаткові послуги, розповідає директор Хмельницької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Микола Громов. Пенсіонери та взагалі будь-які мешканці міст та сіл Хмельницької області і по Україні в цілому можуть своєї листоноші замовити доставку ліків, можуть замовити переказ з картки додому. А це для того, щоб підтримати своїх рідних та близьких, а також можна замовити продукти першої необхідності. Крупи, відповідно, весь продуктовий набір, який ми можемо забезпечити на даний час. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.